Життя столичного цирку під час війни. Документальний фільм французького режисера презентували в Києві. Ромен Гупіль наважився приїхати в Україну ще в березні і вирішив показати війну під незвичним ракурсом. І він збирався їхати далі на передову. Але коли він прибув до нашого цирку і походив, познайомився, він сказав, я буду знімати фільм про війну в Україні на базі київського цирку. Режисер стрічки місяць прожив у Києві, щодня ходив у цирк і фільмував усе на телефон під звуки вибухів і сирен. Тоді, у березні, працівники цирку буквально жили на роботі. Найбільшою проблемою було зберегти і нагодувати тварин. А їх у цирковому закуліссі більше 70. Тільки хижим тваринам, тиграм і левам на день потрібно 80 кілограмів м'яса. А постачальники опинилися в епіцентрі бойових дій. В районі Бучі, Ірпеня, Гостомеля артист цирку Михайло Бобітко взявся доставляти їжу з небезпечного напрямку. І не всюди пропускали, мабуть, всі пам'ятають, коли це все почалось, були блокпости. І дуже дивно дивились, коли казали, ви їдете туди, там зараз бойові дії, ви, ну, все нормально у вас з головою, але потрібно було це робити, це, комусь потрібно було це робити. Один із героїв фільму – легендарний дресирувальник тигрів і левів Микола Козирєв. Працював з хижаками понад 25 років. У розпал бойових дій він опинився за Києвом і не міг дістатися до своїх вихованців. Але хвилювався за них і щодня був на зв'язку з колегами. Пережити далося в знаки. Прямо під час виступу 26 листопада у нього зупинилося серце. Він встиг відійти за лаштунки і не дав зрозуміти глядачам, що щось пішло не так. Документальний фільм режисер вирішив присвятити саме йому. Чоловіки, як правило, дуже інакше переносять всі свої переживання. Тому дуже хвилювався за мене, за родину, за тварин. Тому серце його і не витримало цього жахіття. Дружина Миколи Юлія ледь стримує сльози після перегляду фільму. Вони завжди виступали вдвох. Перед виходом мали обов'язковий ритуал – поцілунок. Тепер Юлія готується виходити на арену цирку сама. Тварини дуже прив'язані до дресирувальника і є декілька тварин, які я так вважаю, що навряд чи пустять мене до клітки. То є одна левиця, яка тільки Миколина була. Тому буду намагатися, буду пробувати зайти до неї, домовитися з нею, але як воно буде, я не знаю. Війна триває, а в артистів цирку нові виклики. Виживати в умовах постійних відключень електроенергії дуже складно. Без світла не працюють підйомники, спецефекти, акустична система. Та попри все, цирк продовжує працювати. За час війни дав близько сотні вистав. Ми свої вистави почали вже показувати з червня місяця. В кінці травня ми почали репетиції і показувати той час, коли заклади культури і мистецтва взагалі були зачинені. І це зробило теж, знаєте, такий внесок в дух киян в тому, що життя відтворюється, а скоріше за все продовжується. Війна змінила і репертуар цирку, він став ще патріотичнішим. А в залі тепер чимало глядачів, які переїхали з районів бойових дій. І дітей військових. Для них працюється по-особливому. Це зараз не стільки розважальне, наскільки, я б сказав, інформативно-патріотичне. Ну і куди, як би нам не хотілося, є діти, у яких батьки зараз воюють, є мами, які залишились з ним. Дуже багато у нас іменно запрошують на благодійні спеціально для таких. Їм теж треба щось робити, десь мати якусь можливість віддихнути і чуть-чуть хоча б розвіятись від тих думок, які у них зараз. Тому що у всіх, у кого зараз рідні там, не знаємо, розуміємо, як їм тяжко, в принципі. Нині ж артисти цирку, як і всі українці, мріють про одне – аби війна швидше закінчилася. І вже думають над програмою першої вистави після перемоги. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Євген Любімов, Укрінформ.